Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос воскрес! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розважати над страстями Ісуса, як їх представляє євангеліст Марко у 15 главі його Євангелія. І ми бачимо, що з початком 15 глави нам Марко представляє отой останній день життя Ісуса. І ранок почався саме із засуду Ісуса у Пилата. І ми сьогодні візьмемо той останній вірш, яким ми завершили минулого разу, як початок до наших розважань сьогодні. Слухаймо текст. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Вараву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його у багряницю, і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього, і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Отже, ви побачили, що саме те, про що ми розважали минулого разу, тут підкреслюється дуже чітко. Бо Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Вараву, а Ісуса, убичувавши, видав на розп'яття. І отже, ми з вами розважали над тим, що стосується влади минулого разу. І хто має владу? Так? Пилат, група першосвященників чи народ? Але тепер продовжимо наші розважання і от звернімо увагу на те, найперше, а де відбувався цей засуд? В якому місті? Яка саме місцевість відповідає о тому, що нам описує євангеліст Марко? Бачите, традиційно з 12 століття вже досить чітко окреслюється ця традиція, що початок хресної дороги, бо сьогодні саме буде закінчуватися цей уривок тим, що Ісуса повели на розп'яття, розпочинається із фортеці Антонія. Фортеця Антонія – це є досить цікава місцевість, так? Сподіваюся, що ви десь подивитеся на карту Єрусалиму, розпізнаєте, розглянете її і побачите, де вона знаходиться. Хто був в Єрусалимі, може десь у своїх дописах написати, які враження справила на вас ота ваша поїздка до Єрусалиму, що ви зауважили там. І от, звичайно, що йдеться про певне відтворення минулого. Адже та фортеця знаходилася на східному боці Єрусалиму, на північно-західному боці Єрусалимського храму. Це була фортеця, яку практично вже розбудували і зробили своїм таким замком ще Асмонеї в 2 столітті до Різдва Христового. Ірод в 37-35 роках до Різдва Христового, цей Ірод Аскалонський, розбудував це і прикрасив дуже гарно. І назвав її фортеця Антонія в честь Марка Антонія, того, що на той час керував східною частиною Римської імперії і мав свій осідок у Єгипті. Дуже часто його поєднують із Клеопатрою. Думаю, що ви чули про Марка Антонія і Клеопатру. І отже, Ірод назвав цю фортецю Антонія. Йосиф Флавій, який нам описує також певні події життя євреїв і згадує про цю фортецю, ніколи її не називає як Ауле, а цей термін використовує євангелист Марко. Йосиф Флавій говорить про Пірігос як фортеця.
І отже, це вже є трошечка інша термінологія, яка використовується. Бо Марко говорить про ауле. Отой двір, який потім він каже як преторія. То куди Ісуса повели? Що це за преторія? Звичайно, що коли ми говоримо про фортецю Антонія, Йосиф Флавій говорить про неї в дуже цікавий спосіб. Він каже, що Єрусалимський храм як фортеця домінував увесь Єрусалим. А фортеця Антонія домінувала храм. Натомість той, хто управляв, керував, домінував фортецею Антонія, він тоді управляв всіма трьома. І самою фортецею, і храмом, і всім Єрусалимом. І тим самим Йосиф Флавій підкреслює, що фортеця Антонія відігравала надзвичайно велику роль у тих оборонних комплексах Древнього Єрусалима. Ірод Аскалонський, який прикрасив цю фортецю, навіть деякий час там проживав. І були зали дуже гарно оздоблені. Але ми перебуваємо вже в цьому періоді, де римські прокуратори управляють Єрусалимом і Юдеєю. А це є від 6-го року по Різдві Христовому, коли було відкликано сина Ірода Аскалонського Архілая від його управління у Єрусалимі. І отже стоїть питання, де відбувалася ця подія? Адже Пилат зазвичай не перебував у Єрусалимі, лише в Кесарії. Лише на великі свята він прибував до Єрусалиму, щоб тримати все під контролем, щоб часом не вибухло якесь повстання, якийсь бунт. І отже, де він перебував в той час? У фортеці Антонія? Чи інша версія є, як та, яка стосується палацу Ірода, який знаходився на західній частині Єрусалиму? Бо зазвичай римляни, коли захоплювали якусь територію, то осідком отого управляючого, якого зазвичай називали претором, і тому ми маємо преторія, той, хто йде попереду з римської мови, претор, це була певна гвардія отих солдат, які мали свій осідок у так званій преторії недалеко, але і претор там міг проживати і там чинити всю ту владу, яку він мав у своїх руках. Тому зазвичай, традиційно, як я вже підкреслював, з 12 століття вважається, що це була фортеця Антонія. Хоча немає згадок про те, що там перебував префект, і в тому числі Понтій Пилат. Зазвичай вважається, що там перебував тільки гарнізон солдатів, які перебували у Єрусалимі. Чому схиляються до того? Отже, ще раз підкреслюю, з 12 століття вже ця традиція є досить чітко окреслена. Крім того, ми можемо сказати, що в 1870 році внаслідок певних археологічних розкопок були знайдені на цій території великі плити. Марко про них не дуже розказує, але євангелист Іван говорить про так званий літостротон, де вказує на ці великі плити, які були в цьому місті. І отже, відомий археолог того часу Вінсент вказує, що саме це і є місце, про яке описує євангелист Іван. Тому це, немовби, підкреслило ще більше, що саме там відбувалися ці події. А разом з тим, в 1950 році була захищена дисертація Аліне де Сіон, єврейською такою науковницею, яка ідентифікувала певні написи, які були зроблені на отих плитах, що відображали оту гру царя, про яку йдеться в нашому уривку. І це ще більше підкреслило,
Хоча на сьогодні дехто вважає, що ці плити там з'явилися у значно пізнішому часі. Лише після придушення повстання Бара Кохби. А це є 132-135 роки. І отже, засумнівалися науковці в тому, що ці плити були в часи Ісуса на тому місці. Тому дехто вважає, що такою подією міг бути палац Ірода. Але нас більше цікавить те, як описує Марко цю подію. Він вказує, що Ісуса повели усередину двору, тобто у преторію. І там відбуваються певні дійства. Отже, певною передумовою тих дійств це було бичування Ісуса. В 15-му вірші Марко про це згадує. Бачите, різні євангелисти використовують різні терміни стосовно цього дійства. І отже, ми можемо мати з одного боку мастигоо, як такий процес, але в першу чергу це дієслово окреслюється як покарання, а потім вже бич чи батіг. Так? Знаєте, як в нас в українській мові є це прислів'я «без бука не йде наука». І це як певне покарання, але для того, щоб ефект був позитивним. Натомість Марко тут говорить, використовуючи інший термін, і використовує практично латинізм. Отже, він говорить про фрагеллум. Так? Отже, це є те, що походить з латинської мови, і ми знаємо його як флагеллум. Отже, це є, не мов би, з латинської мови на грецьку мову пристосовано. Флагеллум – це був, ну, можна сказати, як батіг або бич. Так? Тобто, зазвичай було невелике древко, до якого прив'язувалися отакі певні ремінці зі шкіри. Часто до тих ремінців були причіплені якісь залізні елементи, якісь тягарці або навіть і певні гачки. І коли билося якесь тіло, так, то тоді вони могли виривати навіть частини шкіри і самого тіла. І отже, таке бичування, воно було притаманне як певна прелюдія до розп'яття. І в залежності від того, наскільки сильним воно було, тоді і людина в часі самої страти вже могла довший або коротший час мучитися. Якщо покарання отим флагелом, оте бичування було дуже сильно, то зазвичай цей винуватець, так би мовити, так? Оцей, що ніс на собі вирок, вмирав дуже швидко. І отже, ми маємо великі страждання, які Ісус переніс. Ми, читаючи Марка, розуміємо, що це вже йде як приготовка до покарання, до страти. Бо якщо б ви зауважили оце бичування Ісуса в Євангелії від Івана, подається в іншому ракурсі. Але ми зараз розглядаємо саме Маркове Євангеліє. І отже, це є приготування до страти. Тоді вояки повели Ісуса у преторію. І тут ми маємо цілу сцену, яку описує нам євангелист Марко. Вони вдягнули його у багряницю. І це є надзвичайно цікавий момент. Бо, знову ж таки, євангелисти по-різному подають цю інформацію. Матей говорить про червоний плащ. А Марко нам говорить про порфір'їв. І отже, вказуючи на сам колір порфіра, це був колір червоно-фіолетовий. І зазвичай, коли ми говоримо про справжню порфіру, то це є те, що
отримувалося внаслідок фарбування певною рідиною, яка отримувалася від слизу молюсків. Це була надзвичайно дорога фарба, якщо так можна сказати. Вона, цей спосіб приготування такого кольору матеріалу вже був відомий фінікійцям в 1200 році до Різдва Христового. І він зазвичай використовувався у місті Тирі. Тому практично це була порфіра, яка походила з Тиру. Так воно було у цьому світі аж до 1453 року. Тобто, коли вже фінікійців навіть не було, греки і римляни продовжували ту традицію фарбування одягу. Але ще раз підкреслюю, такий одяг був надзвичайно дорогий. Тому мало ймовірно, що там міг бути такий плащ, але не виключено. Водночас Марко міг назвати саме таким терміном, щоб підкреслити оте, що солдати хотіли показати. Бо зазвичай таким одягом одягалися дуже багаті люди. Імператор включно. Солдати мали значно простіший і бідніший одяг. І тому Матей, можливо, і говорить саме оцей аспект червоний плащ, який відповідав тій дійсності. Це могло бути, міг бути одяг отих римських вояків. Але Марко тут хоче підкреслити дуже важливий момент. Він наголошує на грі, яка відбувалася. Тому те, що відбувається у преторії, це не мов би театралізована вистава. Адже вояки, які там були, вони не мов би були присутні у тому процесі судового засідання над Ісусом. І вони знали, що цей процес обертався навколо поняття «цар юдейський». І отже тепер, маючи у своїх руках того, кого видали на смерть, вони зімпровізували оту театралізовану сцену. І це є те, чим займалися вояки дуже часто. Ви розумієте, що на той час гаджетів не було, інтернету не було. І люди дуже часто робили такі театралізовані дійства. Тому вояки, знаючи, що перед ними стоїть той, хто є засуджений як цар юдейський, вирішили зробити йому отаку ще дошкульну картину, яка називається «Сатира». Вирішили насміятися з Ісуса і з його претензій на царя юдейського. Отже, тому вони одягають його у ту порфіру, надягають йому на голову оцей вінок, зроблений із підручних матеріалів. І це є надзвичайно цікаво, що це є за матеріал. Бо, бачите, певна висота Єрусалиму не дозволяла рости різним рослинам, так? Ви знаєте, що від висоти підняття у горах то і різні рослини можуть мати або не мати можливість зросту. І отже, коли в 19 столітті ботанік Ліннеї досліджував цей елемент, він назвав цю рослину як Зісіфус Спіна Крісті. І отже, це є досить така рослина, яка має колючі голки, великі, досить великі, але вони з'являються вже тоді і є колючими, коли сама гілка вже є дуже тверда. Скрутити її в вінок є дуже складно. Тому сучасний погляд на це, що солдати використали той матеріал, який був недалеко від них. Зірвали з куща, і скоріше за все, що це була інша рослина, яка мала колючки, але вони ще не були такими твердими. Вони, не мов би, були у різні боки
кулючки, але ще м'якими. Тому, скоріше за все, що тут не йдеться про тортуру тими кулючками, але лише про вінець на голову, як складова частина отого театралізованого дійства насміхання з Ісуса як царя юдейського. Це вже лишень пізніше, 15-16 століття, особливо на теренах Іспанії, змальовували Ісуса, висячого на хресті у терновому вінку з такими великими голками, шипами, які врізалися в голову. На ранніх малюнках і іконах Ісуса на хресті Ісус там знаходиться без оцього вінка. Тому, скоріше за все, цей вінок забрали, подібно як і оцю, цей плащ порфіри зняли і одягнули Ісуса у його одіж, відправляючи його на розп'яття. І це є важливий момент, бо тут йдеться про сцену насміхання, а не про тортури. Хоча там також і було певне фізичне знущання, бо на Ісуса плювали і били його тою палкою по голові, яку йому дали, як певний, знову ж таки, символ влади, отой жезл, який йому дали в руки, ту тростину. І отже, вся та сцена іде як таке, ну, можна сказати, нашою сучасною мовою, хоча це запозичене слово з англійської, отой булінг такий, так, отаке знущання над людиною, використовуючи претензії Ісуса стосовно титулу царя юдейського. А тоді підкреслюється, що вони одягнули його у його одіж. І це є дуже важливий момент, який стосується ще одного привілею, який мали євреї. Адже, коли ми говоримо про страту через розп'яття, або страту навіть не через розп'яття, будемо говорити про смертний вирок, у Римській імперії дуже часто таку людину, яка мала бути страчена, вона представлялася на загальний огляд людей. І її дуже сильно понижували. Це робилося для того, щоб застрашити інших. Бо зазвичай так карали бунтівників або таких, які не хотіли підкоритися або недобре послужили владі. І отже, це було як своєрідне застрашування. І отже, ми маємо описано дуже багато різних випадків, коли таку людину роздягали повністю і в тій наготі гнали через ціле місто до місця страти. Яскравим прикладом є, наприклад, страта, яка відбулася у Єрусалимі, коли Клавдій, як імператор, розв'язав певну ситуацію, яка стосувалася тих подій досить недалеких від того, про що ми говоримо. І отже, там йдеться про страту римського трибуна. Звичайно, римського трибуна не розпинали, так, бо він все ж таки був римлянином. Але описується, що саме Клавдій наказав римського трибуна Целлера роздягнути догола і прогнати всім Єрусалимом, і потім там стратити. Хоча це було досить такий важливий момент. Євреї зазвичай не толерували наготи, і тому це була певна привілея, що у тому місці, у Єрусалимі, розпинали одягненими. Принаймні, прикриті були оці статеві органи. І отже, коли Ісуса одягають у його одіж і ведуть на розп'яття, це є отой привілей, якого добилися євреї. Щоб принаймні ці люди, які заслужили в очах римської влади на страту через розп'яття, вони не потерпали ще від отого сорому бути нагими, проведеними через усе місто.
І тому Марко підкреслює: Ісуса одягнули у Його одіж. І тоді повели на розп'яття. Як ви бачите, здається, певні такі штрихи дуже дрібні, але вони підкреслюють історичну дійсність. Підкреслюють те, що часом ота гідність людська, навіть у тих моментах страти, є надзвичайно важлива в очах тих людей, які принаймні хочуть бути з Богом. Отже, євреї добивалися тих моментів. Спробуємо переосмислити сьогодні оте, що стосується насміхання з безвинної людини. Адже ми минулого разу бачили, що Пилат не бачив нічого злого, що вчинив Ісус. І з отої безвинної людини сьогодні нам описує Марко насміхання. Для того, щоб переглянутися до себе, до особистих вчинків, і подивитися, чи часом я не насміхаюся з тих, хто є слабший від мене, щоб показати свою вищість, щоб показати свою владу над тими, хто не можуть опертися. Особливо, коли є ціла група і насміхається з однієї особи. Придивімося до свого життя, щоб не бути у когорті тих, які цькують невинну людину. Не приймаємо участі у беззаконнях. Пробуємо вдивлятися у того Ісуса, який, будучи царем юдейським, приймає оці насмішки у свій бік. І Марко немовби б хоче показати, що часом у тому, що людина говорить, думаючи, що вона насміхається, висловлює велику правду. Бо Ісус є царем юдейським. Він є нащадок Давида. Він є той, хто мав право назватися царем юдейським. Водночас Ісус є царем також, у повному розумінні того слова, царем небесного царства. Тому спробуємо дати собі відповідь, у якому царстві я хочу бути? Там, де царює Ісус, чи там, де є ота постійна боротьба за владу, де невідомо, хто має ту владу. Апостол Павло дуже гарно говорить, що наше громадянство є на небі. Ми, як християни, вже є громадянами неба. І отже, будьмо добрими представниками того царства тут на землі, живучи серед людей, відчуваємо те своє громадянство небесне, яке дарував нам Ісус, прийнявши нас у своє царство. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом» у вівторок о 7 годині вечора. Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.